Так, я сподіваюся, Мілана підтвердить, що все добре видно на Так, все добре екрані. видно і чути. Чудовенько, можемо починати. Отже, вітаю всіх присутніх на вебінарі під назвою «Перші кроки в редагуванні Вікіпедії». Без відступів одразу ж переходимо до роботи. І ось вам мій перший слайд. Традиційно, те, що я одразу всім людям люблю говорити, Вікіпедія відрізняється від всіх інших інформаційних платформ. І з цієї тези ми з вами почнемо знайомство з Вікіпедією. Станом на сьогодні ми з вами всі активні користувачі інтернету, навіть якщо раніше ви про це цього не уявили, або навіть якби не знаю, навіть якби би нам не хотілося, так? І ми споживаємо інформацію з маси різних платформ, з маси різних місць. Це можуть бути джерела інформації, так би мовити, старих типів, та друковані книжки, які проходять повний цикл редагування, де є редактори, коректори, де є запрошені експерти, які перевіряють щось, наприклад, якщо це наукпоп. Ми продовжуємо купувати дітям, наприклад, дитячі енциклопедії, так? Де аналогічним чином є ціла команда людей, які слідкують за тим, як воно видане. Ми продовжуємо користуватися телевізором і телеканалами, де є теж ціла команда людей, які працюють над випуском новин, скажімо, або ж газетами, які зараз перейшли в онлайн-вимір, і ми користуємося новинними сайтами, де також є, якщо все добре працює, є команда випускових редакторів, яка перевіряє інформацію, публікує, хтось щось затверджує, хтось щось передивляється і тому подібне. І так само ми з вами користуємося новими джерелами інформації, які дозволяють кожному з нас щонебудь публікувати. Це в першу чергу соціальні мережі, так, де можна почитати і тих, хто займається традиційними джерелами інформації, можна почитати сторінку тієї ж Української правди, наприклад, яка має свій веб-сайт, яким займається і має присутність в соціальних мережах. Можна почитати якихось експертів, можна почитати свого сусіда, друга, родича, який має власну думку. І завдяки новим платформам і майданчикам, кожен з нас із вами також видавець. Ми також можемо принаймні робити вигляд, що ми експерти, і щось публікувати в загальний інформаційний простір самостійно. І от в цьому всьому шаленому темпі публікування інформації, як давнішими формами джерел інформації, так і новішими, Вікіпедія займає якийсь малесенький острівець, тому що вона не схожа ні на що інше. Ще, як мені недавно спало на думку, вона не очікувала, що вона стане тим, чим вона стала. Вікіпедія задумувалась як довідник, так? Який ґрунтується на авторитетних джерелах для інших в певних галузях інформації. Там збираються статті, які пишуться аматорами, тобто ніхто не є підтвердженим експертом з дипломом з якоїсь теми. Яка пишеться без проходження кіл-редактури, тобто все, що пишеться у Вікіпедії, одразу публікується в ній і немає затверджень якимось головним редактором. А? Але при цьому є правила, яких всі, хто Вікіпедію пише, намагається дотримуватись, на відміну від соціальних мереж, та, де ну, ніяких особливо правил для ваших дописів не існує. І цей маленький, я кажу, маленький острівець в велетенському морі інформації є доволі великим, якщо ми подивимося на кількість статей, але окремішність Вікіпедії, як на мене, щось таке, що заслуговує на нашу з вами увагу, тому що ті правила, за якими вона працює, які ми сьогодні торкнемося, відрізняються від всього іншого. І я сподіваюся, що з цього гачечка почнеться ваше знайомство з Вікіпедією, якщо ви ще раніше не задумувались про те, як саме ви її читаєте, або як саме її можна передавати. І
водночас може залишитися на подальші думки про те, як ми споживаємо саме всю іншу інформацію. Так, це був доволі довгий вступ. Отже, як виглядає Вікіпедія? Це логотип Вікіпедії. Я сподіваюся, що ви його впізнаєте і раніше бачили. Пазлик, кулька. Зверніть увагу, що ця кулька не завершена. Це символізує те, що Вікіпедія завжди буде незавершеною в тому сенсі, що завжди з'являються нові теми, про які вона ще не встигла створити нові статті. Або ж будуть інші статті, яким щось бракує і щось треба виправити. Ось такий символізм. Тут на цьому слайдику, для прикладу того, як виглядає стаття Вікіпедії, я беру статтю «Сім планет у звістках про царів татарських». Це стаття про кримсько-татарське історичне джерело. Особливих причин, чому саме ця стаття, немає, окрім того, що це стаття, яка має статус доброї. Тобто редактори Вікіпедії переговорили між собою, вирішили, що це достатньо ґрунтовно написана стаття, і навіть якщо до неї і можна ще щось додати, то вже якби небагато чого залишилось. Так? Тобто це дуже навіть за мірками Вікіпедії фахово написаний текст. Тут біч-побіч ви бачите вигляд цієї статті в комп'ютерному вигляді, якщо ви будете дивитися з комп'ютера чи ноутбука. І праворуч вузенький скріншот з телефону. Я думаю, різниця візуальна одразу разюча, принаймні мені вона завжди разюча. Але якщо придивитися, ну, ви розумієте, що це все те саме, це точно той самий сайт, просто в інакшому оформленні. Попри те, що в комп'ютерній версії вебсайту Вікіпедії дуже багато кнопочок і дуже багато чого можна зробити, а з телефона зробити можна трішечки менше, це не означає, що зовсім нічого не можна робити з Вікіпедії з телефона теж. Не тільки читати, навіть і редагувати Вікіпедію можна із телефону, тому не переживайте. Незалежно від того, який ви маєте пристрій, якісь свої перші кроки в Вікіпедії можна зробити з будь-якого з них. Зараз трошки поговорю про те, як ця стаття виглядає, що у ній є. Для того, щоб ми з вами стали трішечки уважнішими читачами Вікіпедії. Перші кроки у Вікіпедії мають починатися з її читання. Це, ну, ніби як логічно, так? Це енциклопедія. Основне, що ми з енциклопедіями робимо, це отримуємо з них інформацію. А інформації тут багато, і ну, нам не звикати кожного дня з усіх боків багато всілякої інформації. Давайте дивитися, давайте бути уважними. В кожній статті, майже в кожній, є вступний розділ, яким одним словом можна назвати преамбула, який без сумніву є найбільш важливим розділом у статті. Якщо ви щойно десь, наприклад, в якомусь телесеріалі, який ви дивилися, почули про якийсь предмет і вирішили пошукати у Вікіпедії, що це таке, то з високою ймовірністю вступний розділ – це все, що вам потрібно. Ви ознайомитеся з тим, що це, так? Отримаєте загальне уявлення, і цього буде для вас достатньо. Це нормальний і поширений спосіб використання Вікіпедії, як показують дослідження, так робить дуже багато людей, які читають лише оцей малесенький вступ. Тому з точки зору редакторів це дуже важливий розділ. І як бачите, в цій статті, яка визнана доброю, цей вступний розділ, ну так, достатньо ємний, тобто він має 3 абзаци. І тут описано коротесенько все, що може бути найбільш важливого у цій статті. Також на початку статті
Дуже часто, не в усіх статтях, але дуже часто є картка. Картка виглядає так, як і звучить. Це маленька табличка з основною інформацією. Зазвичай це якась числова інформація, якісь роки, дати, кількості чого-небудь. І основні дані. Вона не є обов'язковою для статей, насправді, і в деяких мовних версіях Вікіпедії таких карток взагалі немає. Наприклад, в німецькій Вікіпедії, мені здається, їх просто не люблять. В українській Вікіпедії їх зазвичай додають принаймні туди, де ось таку табличну інформацію про що-небудь можна подати. В основному це статті про людей, про якісь історичні події, типу битв, наприклад, там не будуть якісь кількісні дані. Ну і як в цьому випадку про твір, про якесь. Про книжки про видання також є свої картки для того, щоб ви могли, по-перше, побачити головне зображення, яке ілюструє цю статтю, і швидко вихопити оком основні дані. Далі, зміст. Зміст виглядає трішечки по-різному. Як бачите, в цій статті є 6 розділів. Зміст у статті з'являється автоматично, як тільки розділів більше, ніж 3, тобто його не треба якимось там чином додавати чи викликати. В мобільній версії сайту зміст і решта статті не по суті одне і те ж, тому що просто всі розділи, які йдуть далі після преамбули, вони згорнуті, та і тому ви їх. Ви бачите зміст як зміст, а потім, коли вам потрібно прочитати якийсь із них конкретний, наприклад, ви хочете пропустити автора і перейти до композиції та джерела, просто натискаєте на мобільному на заголовок цього розділу, він розгортається. Далі. Те, чим, не знаю, чи можна сказати, славиться, але пишається Вікіпедія точно. Це її примітки і джерела. Одна із засадничих властивостей Вікіпедії полягає в перевірності інформації. Тобто, будь-яка стаття, яку ми вважаємо доброю, повинна містити посилання на джерела інформації, звідки інформація в цій статті була взята. Тому в будь-якій хорошій статті має бути багато приміточок по тексту. І це, якщо ви в навчальних закладах практикували написання рефератів або будь-яких наближених до наукових робіт, це те, що прищеплюється і прививається, ви ставите приміточку і вказуєте, звідки інформація була взята. Тому для вас, як для читача, одразу можна собі відправити в пам'ять маленьку дрібничку про прочитання Вікіпедії. Якщо ви відкрили статтю раптом і бачите, що там немає по тексту жодних оцих отут приміточок в квадратних дужечках із номерочком, які би вели на якісь джерела інформації, це одразу для вас такий дзвіночок про те, що ця стаття, напевно, не зовсім добра. Принаймні, за, знову ж таки, критеріями Вікіпедії до того, як наші статті мають виглядати. І приміточки, ті, які йдуть по тексту, вони всі зводяться до розділів, так званих прикінцевих розділів, із списком використаного, які можуть називатися по-різному. Це може бути розділ примітки, розділ джерела, розділ література. Їх може бути кілька, якщо джерела посортовані. Перепрошую.
Сподіваюсь. Каже, не буде мені заважати, да, Люб? Отже, просте маленьке правило. Якщо джерела в статті є, це добре. Якщо джерел в статті немає, погано. Звичайно, це ще не все, тому що самі джерела теж можуть бути різними. Але починаємо з того, що вони принаймні мали випити. Так, якщо ви те, що ж таке, якщо ви користувалися Вікіпедією вже, то ви знайомі з цим з цією концепцією, що по Вікіпедії по тексту статті є сині і червоні посилання. За синіми посиланнячками ми можемо переходити. Перепрошую, що ж це робиться? За синіми посиланнячками можна переходити на інші статті, які згадані тут по тексту. Так, і дехто може зі свого бажання чи не зі свого бажання потрапляти в кролячу нору і дивитися статтю за статтею аж до третьої ранку. Це, звісно, весело, але, напевно, не робіть так. Ну, якби Вікіпедія залишиться там і завтра. Бережіть свій сон. Натомість червоні посилання – це так звані посилання на статтю якої ще немає, але якщо вона буде створена, от, наприклад, тут є червоне посилання на статтю «Кримська історіографія». Як тільки хтось напише статтю про кримську історіографію, то з цієї сторінки, на яку ми зараз з вами дивимось, посилання на цю статтю одразу буде. Це такий зручний крок наперед, який економить редакторам Вікіпедії трошки роботи. І ми сподіваємось, що спонукає людей писати ті статті, які ми вважаємо, що мусять бути, такі як кримська історіографія, бо це доволі важливий термін, але яких іще немає. Так, тут ми з вами маємо перейти на цю статтю і подивитися, як вона виглядає наживо. У нас як бачите, у Вікіпедії є свій власний пошук по Вікіпедії, тобто, якщо ви звикли користуватися, ну, просто веб-пошуковиком, як Google, наприклад, можна і так, але у Вікіпедії теж є своє віконечко для пошуку конкретно по статтях. І ось вона тут. Зараз трошечки про інтерфейс Вікіпедії довкола самого тексту статті. Угорі є оця панелька, яка стосується користувача, яка повідомляє мені, що я не увійшла до системи, тобто я не є зареєстрованим користувачем, але я можу створити обліковий запис або увійти, якщо від мене є чи буде.
У мене є кнопочки, які стосуються самої статті. Тут є обговорення статті, є дві кнопочки редагування, навіть не одна є кнопка переглянути історію. Це те, що можна дізнатися додаткового іще про цю статтю, навіть до того, як я почну уважно занурюватися, читати сам її текст. От я натисну переглянути історію і подивимося, коли цю статтю було створено. Ця стаття доволі свіжа. Так, що натиснути. Найдавніше редагування я побачу, коли їй було створено 11 липня цього року. Такий-то користувач створив цю сторінку. Вона мала розмір 15 тисяч байтів на той момент. От. І далі можна переглянути, порівняти версії, дізнатися, як цей користувач, бачите, по черзі додавав якусь інформацію, подивитися коментар до певного редагування, що саме змінилося, так? І в якихось новіших, свіжіших версіях ми вже бачимо інших людей, тобто багато різних імен користувачів, які долучалися до редагування цієї статті. І останнє редагування, ось бачите, тут навіть не ім'я користувача, це IP-адреса, тобто якийсь незареєстрований користувач, якась людина, яка просто відкрила статтю, так само, як я оце зараз, щось там змінила, і можна подивитися навіть, що це було. Те, що я зараз перед собою бачу, це порівняння версій. Так? Попередня версія за 26 липня і поточна сьогоднішня. І тут мені кольором виділено, що змінилося. Насправді змінився один символ. Але я можу вам сказати, що це було. Тут був звичайний пробіл, а тут тепер нерозривний пробіл, тому що ми знаємо, що тире не повинно переноситися за правилами українського правопису. І оцей маленький технічний символ, не такий, як звичайний пробіл, дає змогу цього уникнути. І все. Тут більше не змінилося нічого. Це, напевно, найдрібніше редагування, яке може існувати. Тобто змінився один символ у статті. Але і це мікроскопічне редагування зробило мікроскопічне покращення у цій статті. Отже, стаття відносно свіжа, але вона уже добра. Я переходжу на сторінку обговорення, і тут є шаблончик повідомлення про те, що ця стаття належить до числа добрих. Статус надано 26 липня цього року. Жодного обговорення про вміст цієї статті тут ще немає, але якщо мені, наприклад, буде щось незрозуміло, або в мене виникнуть якісь зауваження щодо викладу цієї статті, я можу натиснути кнопку «Поширити обговорення» і написати тут свій коментар. Так, повертаюся до статті. Оця панелька бічна, яку ми з вами бачимо ліворуч, це те, що стосується більше загалом сайту Вікіпедії, і на дозвіллі теж можна дослідити всі ці кнопочки, які мають багато різних цікавостей, можливо, для більш досвідченого користувача, але вони є, і якби ними можна користуватися всім чи ні. Унизу теж на цій панельці є перелік інших мовних версій, якою існує ця стаття. Я думаю, що ви, якщо Вікіпедії користуєтесь, то знаєте. Як бачимо, тут є лише одна інша мовна версія, кримсько-татарська. Що і логічно, я думаю, не зашкодить очікувати, що в майбутньому з'являться якісь ще інші мовні версії. Що можна іще побачити в цій статті? Ось тут праворуч є вказівка на те, що це перевірена версія.
І при наведенні курсора мишки сюди я бачу, що вискочило малесеньке віконечко, яке мені каже, що це перевірена версія сторінки. Вона перевірена була сьогодні. Тобто, якийсь користувач, який має дозвіл від спільноти редакторів позначати сторінки як такі, що перевірені, тобто такі, що відповідають правилам Вікіпедії, прийшов і перевірив всі редагування, включно з тим останнім, яке було зроблене незареєстрованим користувачем, так? Тобто, незалежно від того, як ви редагуєте, чи як хтось редагує Вікіпедію з реєстрацією чи без, все рівно є інші люди, які можуть прийти і перевірити вміст цієї статті. Але якщо є перевірені статті, то так само є і неперевірені статті. І інколи трапляється, що статтю відредагували ще 2 роки тому, а ніхто так і не дійшов до того, щоб перевірити, чи нововнесена інформація відповідає правилам Вікіпедії чи ні. І тоді тут буде видно, що це замість цього тексту перевірена версія буде написано «Очікується перевірка». Тому, знову ж таки, варто бути уважними. І окрім того безпосередньо тексту, та, який вас цікавить, по який ви прийшли у Вікіпедію, варто також, як читач, просто кидати оком на всі біч, і, зокрема, сюди, щоб дізнатися, чи ця версія перевірена чи ні. Чи, можливо, тут є щось, що пізніше буде скасоване, наприклад. У ЗМІ інколи мені траплялося бачити новини з розряду, я не знаю, Вікіпедія назвала там когось і далі поганим словом, просто тому, що у статті про якусь публічну особу хтось після імені і тире дописав щось нехороше, але при цьому є оце сповіщення про те, що це не перевірена версія, що є певна кількість редагувань у цій статті, які ще не були перевірені. І з точки зору Вікіпедії ніякої новини в цьому немає. Нічого надзвичайного чи навіть цікавого не відбулося. Тому мені, правду кажучи, прикро було бачити на новинних сайтах цілі статті про те, що от там Вікіпедія щось назвала. Я можу тут зараз в цьому вебінарі говорити щось на зразок. Вікіпедія любить, або Вікіпедія звикла, або Вікіпедія розвинулася. Тому що це зручне спрощення. Вікіпедія звучить, саме слово звучить як жіноче ім'я, для енциклопедії підходить. Але насправді Вікіпедія настільки децентралізована, що говорити про якесь Вікіпедія вирішила, напевно, не потрібно. І Вікіпедія когось назвала, це теж не є коректне формулювання, тому що у статті будь-який і редактори, але ці редактори можуть бути одне з одним незнайомі. Вони майже напевно без одним незнайомі. Вони можуть не узгоджувати те, що вони пишуть. Вони можуть мати цілком різне уявлення про те, як стаття повинна виглядати. Тому це такий упорядкований хаос, якщо хочете. І якщо пригадувати собі, як має працювати, наприклад, новинне видання, яке має штат людей і ієрархію перевірок і тому подібне, то Вікіпедія в цьому плані значно більш хаотична, але при цьому, як бачите, вона працює. І працює вона на бажанні людей зробити щось хороше і зробити корисний для всіх інших освітній продукт. Так.
Повернусь до своєї презентації. Швиденький підсумок про те, що ми побачили, коли я дивилася на статтю наживо, як вона в Вікіпедії є. Що з нею можна зробити? Можна перейти в інші мовні версії, дізнатися, чи статтю обговорювали, чи були якісь, можливо, камені спотикання. Статтю можна поредагувати, там були кнопочки редагувати. Можна подивитися історію редагувань, переглянути неперевірені зміни, якщо вони є. От в моєму випадку я їх не застала. І це все не читаючи всього тексту. Ну, тобто, я не рекламую не читання Вікіпедії, але я кажу, що тут є ще багато чого, якої додаткової службової інформації, окрім самого вмісту. Вміст гарної статті має відповідати п'ятьом основам. Це, якщо можна вжити таке порівняння, конституція Вікіпедії, тому що докладних дрібних правил у Вікіпедії чимало, але все, що відбувається, має підпорядковуватися п'ятьом основам. Тобто ми пишемо енциклопедію, то енциклопедія – це довідник, вона альтернативне джерело, вона послуговується іншими джерелами інформації, з голови ніяких то вигадок писати не повинен. Одна з основ – це нейтральність. Тобто ми повинні, якщо додаємо нову інформацію в Вікіпедію, робити це нейтрально, висвітлювати різні точки зору, і при цьому робити це без використання якихось узагальнень, навішувань ярликів, упереджень, і весь час посилатися на джерела інформації. Вільна ліцензія у Вікіпедії означає, що нею можна вільно користуватися, тобто ви можете цитувати Вікіпедію, так? І тут важливо додати таке. Законом про авторські права в Україні будь-який написаний текст і взагалі будь-яка опублікована творча робота захищається авторськими правами автоматично, так? Тобто це те, що дає змогу автору відстоювати своє право на цей твір, на те, що з ним відбувається. При редагуванні Вікіпедії усі редактори, незалежно від того, зареєстровані вони чи ні, самим фактом редагування погоджуються те, що вони поширюють свою роботу під вільною ліцензією. Це текст, так би мовити, усного договору, який говорить про те, що я, як редакторка, дозволяю будь-кому використовувати текст. До якого я щойно внесла зміни. В будь-який спосіб. Головне, щоб було зазначено авторство, і похідний твір поширювався на таких само умовах. Тобто, забирання. Я можу взяти текст цієї статті, роздрукувати з нею буклетик і продавати його. І я маю право це робити за умови, що в цьому буклетику буде написано, що цей текст з Вікіпедії, буде дотримано адекватна вказівка на авторство, так? Тобто вся буде подана вся інформація, де саме я можу знайти цей текст і інформацію про його авторів. І якщо в цьому буклетику я не буду заявляти, що я є авторка цього тексту, так? Незалежно від того, чи я зроблю якийсь ще додатковий колажик чи щось в такому дусі. Оцей момент про можливість використання Вікіпедії будь-як, він для нас принциповий, тому що це уможливлює використання Вікіпедії не просто в освіті, не просто під добропорядним використанням, а в широкому наборі різних ситуацій. І тому так має. У Вікіпедії є правила поведінки. Вони більше стосуються сторінок обговорення, звичайно. Я вже сказала, що можна висловити, наприклад, свої занепокоєння текстом або запропонувати якісь додаткові виправлення. Хтось вам може відповісти, зав'яжеться обговорення. Треба бути чемними. Будь-які правила поведінки зводяться до цього, по суті. Ну і, звичайно, ніякому разі не переносити
якісь негаразди в міжособистісні в обговореннях у безпосередній тексті. І найбільш цікаве, як на мене, це останні пункти про змінність. П'ята основа звучить так, що немає незмінних правил. І те, що було прийнято на початках Вікіпедії, може змінитися з часом. Якісь правила оформлення змінюються, наприклад. Насамперед змінюється текст Вікіпедії. Оскільки весь час існує можливість його відредагувати, весь час хтось цією можливістю користується, тому є ймовірність, що будь-яка стаття, яку ви прочитали сьогодні у Вікіпедії, буде виглядати інакшою завтра. І про це теж треба пам'ятати. Тобто Вікіпедія не є істиною в останній інстанції про щось. І більше того, подана в ній інформація може змінюватись. Звідки ж береться вся ця інформація? Я це вже побіжно зауважила. Вікіпедію створюють звичайні собі люди, в основному аматори. Станом на зараз в українській Вікіпедії більше як 1 300 000 сторінок і близько 3 000 зареєстрованих редакторів за минулий місяць зробили хоча б одне редагування. Тут, звичайно, в цій статистику не враховуються незареєстровані користувачі, які теж редагують, але їх просто порахувати важче. Я вас запрошую подивитися на це велике число, кількість сторінок, і це відносно маленьке число кількості людей. 3 000 осіб, як на мене, недостатньо для того, щоб утримувати всі 1 300 000 статей в належній якості весь час. Тому, якщо ви натикаєтесь на статті, які не оновлені, застарілі, там є якісь помилки, там закрався якийсь вандалізм, коли хтось проходив повз, просто написав якусь дурницю, і це не помітили, і це далі висить. Це наслідок того, що небагато людей докладають справді систематичних зусиль до того, щоб слідкувати за текстом Вікіпедії. І саме тому проводяться в тому числі такі вебінари, щоб заохотити інших людей долучатися. Це не означає, що коли ви приєднаєтесь, то отримаєте свої 1000 статей на ведення. Ні, але якщо ви будете робити хоча б якийсь малесенький внесок, потім як редактори, це буде дуже і дуже корисно. Вікіпедію творять волонтери без оплати у вільний час, тобто ми не працюємо. Я не отримую роботи, не отримую зарплати за те, щоб поредагувати якусь статтю. І так роблять, ну, всі. Вікіпедія – це хобі. Звичайно, є якісь люди, які більш залучені, менш залучені, більш зацікавлені, менш зацікавлені. Можливо, існують ті, в кого є сторонні, як би це назвати, причини для того, щоб редагувати Вікіпедію. Але основна маса – це волонтери, яким просто хочеться це робити. У нас усіх різна освіта, різний досвід, різні цілі, зрештою, різне бачення того, яким має бути кінцевий продукт, як має виглядати та чи та стаття, або Вікіпедія загалом. Але при цьому проєкт один, Вікіпедія одна, яка намагається утримати всіх цих людей в одному місці. Моя історія вікіпедистки, я б до неї не поверталася, але вона щось останнім часом стала трошки відоміша, ніж вона була раніше. Моя історія починалася з цієї статті. Я читала книжку, в якій згадувалися ілюмінати, і я вирішила почитати в інтернеті, що це або хто це такі. На той момент я вже знала, що таке Вікіпедія. Вікіпедія вже кілька років як існувала. Це був 2008. І ось я відкриваю статтю про ілюмінатів, вона виглядає отак. Це весь обсяг статті, яка була на той момент один абзац. Мені стало дуже прикро, що іншими мовами цей текст набагато більший.
і що я змушена користуватися іншими мовами для того, щоб отримати інформацію, хоча української мало би бути достатньо. Я пішла і створила цілий розділ, наприклад, з англійської Вікіпедії, цілий великий розділ. Поставила якісь сині і червоні посиланнячка по тексту, ну тобто навіть формула виглядає непогано. Але в цьому хостелі є одне велике не так. Тут немає ніяких приміток на джерела інформації. І відповідним чином в кінці статті не було ніяких джерел інформації. Тобто, при всьому бажанні зробити щось хороше, я порушила засадничу вимогу Вікіпедії до того, щоб вказати джерела своєї інформації. На той момент я цього ще не знала, я це дізналася пізніше. Але тепер я знаю і кажу: не можна просто написати, що щось колись десь сталося, і не сказати, звідки я про це знаю. Звичайно, оскільки я прочитала і переклала цей текст з іншої мовної версії Вікіпедії, так робити можна, мені треба було хоча б послатися на ті джерела, які були там. Ось. Тому моя порада: краще робити внесок у Вікіпедію менший, але кращий. Тому що цей розділ, звичайно, доданий, він великий, але він має і таку саму велику проблему, як і він сам. Так? Тому краще починати з чогось маленького, але в чому не буде таких резючих проблем. Одне з моїх останніх редагувань до сміховинного, просто маленьке. Це порівняння версії статті «Перисті хмари». Бачите, червоненьким, яке слово було, зеленим, яке слово стало. На перший погляд не змінилось нічого, але просто це латинська назва цих хмар. Цирус і перша літера там була написана кирилична. Це була кирилична С. Це те, що ми називаємо в Вікіпедії суміш розкладок. Це погано, тому що при пошуку, якщо я захочу по цій статті знайти слово цирус, я його не зможу знайти, тому що суміш українських і англійських літер не є валідним словом ніде ніяк. Ну, тобто, так не повинно бути. Знову ж таки, чи це редагування супер важливе, чи воно полегшило комусь життя? Ну, не факт, але цілком можливо, що і так, це дуже малесеньке редагування. Краще маленьке, але точно хороше. Третій пункт. Я виношу сюди питання, яке ви, і я б очікувала, поставили самі собі. Навіщо вам це? Це не претензії, це просто питання. Задумайтесь, чому ви зацікавились Вікіпедією, чому вам хочеться, наприклад, перейти від читання до редагування. Якщо не хочеться, без проблем. Якщо хочеться, то навіщо? Тому що від цього буде залежати просто ваш шлях у Вікіпедії. Можна робити мільйон різних речей, і одні ті самі речі можна робити сотнею різних способів. Тому, якщо ваш досвід буде відрізнятися від чогось іще, від мого, наприклад, це буде нормально. Але знати, для чого ви це робите, полегшить, якби звузить вам, можливо, вибір того, що саме можна робити. І якщо, наприклад, вас не цікавить добробут Вікіпедії, а вам просто треба написати статтю про свого шефа на роботі, тому що, я не знаю, на вас натисли, або в когось виникла ідея, що треба шефові цю статтю на день народження подарувати, то запитайте, чи ви справді хочете це робити, чи це справді те, що варто робити. От. Тому що підходити до Вікіпедії варто, ну, якимись ґрунтовними причинами. Занурюватися в Вікіпедію можете настільки глибоко, наскільки вам зручно. Ще раз, якщо ви не редагуватимете, то принаймні знати, як працює Вікіпедія, вже корисно. І якщо ці 45 хвилин вебінару вам пішли на користь, я буду рада. Якщо ви візьмете собі за звичку виправляти коми в статтях, замість скролити соцмережі, це теж буде корисно. Якщо ви будете перевіряти чужі статті, ну, тобто ті, які вже написані, і, наприклад,
заміняти якісь хибні формулювання, це теж буде корисно. Якщо ви будете самостійно писати доповнюваті статті, це теж буде корисно. І якщо ви будете повноцінно присвячувати свій час на те, щоб займатися якоюсь темою, тобто писати статтю за статтею, розвивати їх і так далі, це теж буде корисно, і це те, що вимагає найбільше відданості і залученості, так? Але тут йдеться в основному про користь для Вікіпедії. Ну, нам корисно, нам, як редактора Вікіпедії, хочу, щоб вона зростала, щоб було побільше людей. А ви дивитесь, як корисніше вам. Оскільки ви вже тут, я так розумію, що нам треба з вами зареєструватися. Якщо ви вже зареєструвалися, не переживайте, це дуже короткий пункт. Так, отже, перейду я назад у Вікіпедію. Тут є кнопочка «Створити обліковий запис», на яку я зараз натисну, і ми з вами подивимося, що тут відбувається. Ну, перш за все, тут немає ніяких кнопок, які б дозволили вам увійти у Вікіпедію через ваш обліковий запис, де-небудь в Гуглі, в Фейсбуці і тому подібне. Вікіпедія дистанціюється від інших великих гравців в інтернеті, і, як ви бачите, тут немає ніяких відсилок, ніяких кнопочок, там, я не знаю, лайків, там, публікувати що-небудь у Фейсбуці і так далі. І тому створення облікового запису йде вручну. Вам треба вибрати ім'я користувача. Не обов'язково і навіть краще не використовувати своє власне ім'я і прізвище, але підберіть щось, що має сенс, що ви запам'ятаєте, щось, що вже чи то так, що ще не зайняте. Тому що, наприклад, якщо я спробую зареєструвати користувачку Алла, то такий користувач вже існує, і треба вибрати щось інше. От. Але при цьому не пишіть назви якихось компаній або організацій, тому що ми автоматично будемо вважати, що ви намагаєтеся щось прорекламувати. Тому це може бути не користувачка Алла з Конотопаном. І от така користувачка ще може існувати. Тут ви вводите пароль, вигадуючи самі або користуючись менеджерами паролів, вводите електронну пошту. Електронна пошта не обов'язкова. Просто це єдиний спосіб, як можна відновити пароль, якщо ви його забудете. А так ми навіть електронки не вимагаємо. Ввести літерки, які ви тут бачите, і все. І от ви будете зареєстрованим користувачем, таких зареєстрованих користувачів. Дуже багато у Вікіпедії. Я тут зараз зареєструватися не буду, тому що в мене обліковий запис вже є, тому я натискаю кнопочку «Увійти», можу ввести сюди свій пароль. У мене ім'я користувача для потреб цього вебінару Рамзес 13, і такого єгипетського фараона навіть не було. Ну, тобто я не порушую нічию пам'ять навіть в цей момент. Все, ось я увійшла в систему, ось я тут. Так, і тут давайте глянемо, чи ми все зробили. Вибрали ім'я користувача, ввели електронку, чисто щоб могти відновити пароль, якщо не випаде така потреба. І що треба зробити новому користувачу? Перевірити увімкненість деяких функцій. Це моя особиста порада. Функції, тому я до них зараз і перейду. Ось тут на верхній панельці з'явилася кнопка «Налаштування». Куди його зараз відправляю? Налаштувань у Вікіпедії багато. Вони вам усі зараз не потрібні, але корисно знати, що ви можете поналаштовувати багато різних дрібниць. Включно, я не знаю, з висотою рядочків при редагуванні. Ну, можете подосліджувати за бажанням. Перше, що я би просила вас зробити, ось тут зразу на першій сторіночці особових даних є перемикач, де можна вказати статтю.
Ніщо, що йде далі, не є обов'язковим, але нам допомагає розуміти, хто користується Вікіпедією краще. Якщо користувачі вказують, чи вони чоловік, чи жінка, тому я би просила, щоб у вас таке було. І в самому низу цієї сторіночки буде корисно перевірити, чи стоять оці дві галочки: можливості нового редактора, чи є домашня сторінка для новачків. І чи увімкнена довідкова панель? Ці галочки мають за замовчуванням стояти, але просто переконайтесь, що вони там є, тому що це дуже і дуже для нових користувачів корисні функції. Тисну кнопочку «Зберегти». І тут далі. На вкладці «Редагування». На вкладці «Редагування» не дуже далеко вниз є кнопочка «Увімкнути функцію відновлення редагування». Треба сказати, що Вікіпедія як сайт, який з'явився дуже давно, загалом ще в 2001-му українська версія, в 2004-му, тобто 20 років тому, так? Вона не така зручна і не так дуже йде в ногу з часом, як якісь ресурси, які, по-перше, комерційні, на них виділяють багато грошей, а по-друге, ну, просто свіжіші. Якщо ви працювали де-небудь в Google документах, то ви знаєте, що все, що ви написали туди, зберігається там одразу і автоматично. У Вікіпедії такого немає. Тут є оця от додаткова функція, яка відновлення редагування, яка намагається зберегти все, що ви написали, і потім, якщо випадково закрили сторінку, не зберігаючи тексту, тоді відновити введений вами текст. Тому знову ж таки, я не впевнена, чи вона буде стояти чи ні при реєстрації. Переконайтесь, що вона є, для того, щоб уникнути ситуації, коли ви довго і гарно працювали над ще не збереженим текстом, а потім, не знаю, зникло світло, і вся праця змарнувалася. Так, це те, що мене цікавить на цій вкладочці. І ще буде одна цікава річ, це вкладочка бета-функції. Знову ж таки, з тієї ж самої причини, що Вікіпедія доволі давнішній сайт, вона може виглядати застаріло для вас, і вона розвивається доволі повільно, оскільки в Вікіпедії за 20 років накопичилося дуже багато людей, які нею користуються і в ній працюють. Будь-які нові зміни вимагають згоди великої кількості цих користувачів на те, щоб щось в ній змінилося. Тому дуже багато нових і корисних функцій з'являються не автоматично для всіх, а як бета-функції, такі, які ніби тестові, які треба буде тестувати. Я вважаю, що всі, які тут є зараз, бета-функції, вони дуже давні і вони дуже корисні. Тому я би рекомендувала поставити галочку автоматично вімкнути максимум бета-функції, просто вони всі ці галочки стануть, і тоді ви зможете користуватися цими додатковими інструментами, які в різних місцях Вікіпедії дещо полегшують життя. Ось на цьому початкове налаштування користувача закінчилось. Знову ж таки, нічого з цього не є обов'язковим. Це мої особисті преференції і поради. Тепер йдемо на домашню сторінку новачка і дивимося, що нам Вікіпедія буде пропонувати. Угорі тепер я бачу своє ім'я користувача, яке я ввела, воно червоненьке, тому що, як і будь-яка інша сторінка Вікіпедії, як стаття, це може бути сторінка з якимось текстом, де я можу описати, хто я і що, я можу цього не робити. Коли я сюди натискаю, я натисла на це червоне посиланнячко, я бачу, що я можу створити таку сторінку. Зверніть увагу, що тому що я вказала стать, тепер система звертається до мене користувачка, що доволі цікаво. А ось тут є кнопочка «Домашня сторінка», і на неї я вас і веду. Тут є деякі цікаві речі, які стосуються конкретно вас як користувача. Одразу після реєстрації права, принаймні, панелька у вас не буде ще заповнена. Цей обліковий запис, яким я користуюся зараз тут, вже існує трохи часу, тому тут якась статистика є. Але ви принаймні побачите, як воно буде виглядати. Мені найбільше подобається блок «Ваш вплив», тому що тут можна побачити.
деякі статистичні дані про те, що було з цієї облікки зроблено. Ну, скільки рядагувань зроблено? 25. Минуле рядагування було 4 місяці тому на попередньому вебінарі. І отримана одна подяка. Тобто один інший користувач за моє редагування мені подякував. Таке у Вікіпедії теж є. Тепер після реєстрації, коли я буду дивитися в історію редагування статті, я побачу кнопочку «Подякувати» біля кожного редагування. Це дуже приємна і корисна функція. Якщо ви зареєструвались і дивитеся, хто там яку статтю створив, обов'язково натискайте «Подякувати», якщо ви справді вдячні за те, що ця стаття існує. І ось тут є така цікава статистика найбільш читані статті з часу мого минулого рядування. Ну, наприклад, Ковенцов Микола Іванович, це стаття, яку я створювала з цього облікового запису. І от з часу мого минулого рядування в ній було 12 переглядів. Це небагато, так? Це навіть не означає, що це 12 різних людей. Це може бути дві людини, які там 6 разів відкривали цю статтю. Але тим не менше, це означає, що для когось із людей, які шукали інформацію про Ковенцова Миколу Івановичу, напевно, моя стаття була корисна. І це прям дуже блискуче самолюбство. Я вважаю, що редагувати Вікіпедію, покращувати її можна хоча б для того, щоб потім бачити цю статистику, наскільки ви впливаєте на інтернет і його вигляд для інших людей. Тут також написано, що в мене є наставниця. Нові користувачі Вікіпедії отримують наставників зі списку досвідчених користувачів, які записалися це робити, для того, щоб у вас була оця кнопочка «Поставте запитання вашому наставнику». І сюди можна натиснути, написати повідомлення, якщо вам щось не зрозуміло, якщо ви щось зробили, а воно зникло, а воно пропало і тому подібне, або ви щось, я не знаю, намагаєтеся, вас не виходить, або ви щось зробили і краще б його не робили, ви можете написати своєму наставнику. Зверніть увагу, це не приватні повідомлення, це публічне обговорення. Так само, як обговорення статті, яке ми там бачили, де була помітка про те, що це там добра стаття, і всяке таке. Так само в користувачів є своє обговорення, і оце повідомлення, яке я тут напишу, якщо натисну на цю кнопку, воно потрапить туди. Тобто ніякої приватної інформації, якої не треба розкривати, тут і не розкривайте. Те, що це публічні обговорення, корисне хоча б тим, що якщо раптом ваша наставниця, наприклад, яка була активна 3 дні тому, ну тобто вже можна розуміти, що напевно людина не відповість одразу, якщо їй вже 3 дні на цьому не було на сайті. Можливо, хтось інший проходитиме повз, помітить ваше питання і відповість, таке теж буває. І внизу нижче тут є сторінки довідки, які найбільш важливі. Ознайомлення, воно буде детальне із тим, як виглядає сам інтерфейс редагування, тобто ось сюди, напевно, вам варто буде зайти після цього вебінару, бо тоді, коли ви почнете пробувати самі редагувати. І описові такі інструкції про те, як створити нову статтю, яким має бути її стиль, нагадування про те, що слід бути рішучими, що робити, якщо ви щось сумніваєтеся, і тому подібне. А ліворуч є блок із пропонованими редагуваннями. Тут мені пропонують обрати теми, які мене цікавлять. Це будуть дуже широкі теми, наприклад. Що ми можемо обрати? Обрати архітектуру, обрати біографії, от. І все. Натиснути готова. І тут вибирається рівень важкості редагування. Ну, звичайно, перший рівень легкий, тому що ми починаємо з легкого. Легкий наразі є тільки один тип рекомендованих редагувань – це вичитування, виправлення правопису, граматики, стилю. І зараз я буду отримувати пропозиції статей, які потрапляють в якимось чином в тематичну категорію архітектура і які є
біографії. Так, чесно кажучи, не розуміють, чому потрапляє сюди низовий гетьман. Ну, але це такі автоматичні групування статей, я вже не пам'ятаю, яким чином вони робляться. От. Відкрили ми сторінку про Ареста Леоніда Михайловича. Одразу зрозуміло, чому ця стаття пропонується на переписування чи на виправлення. Тому що тут є сповіщення про те, що ця стаття містить правописні, лексичні, граматичні або інші мовні помилки. І це повідомлення висить з червня 2019 року, тобто вже 5 років як хтось мав би або переписати текст цієї статті, так, щоб він гарно виглядав, ну або зняти це повідомлення, якщо воно вже не актуальне. Праворуч в цьому віконці бачите інструкцію до того, як саме це робиться, нагадування про те, що варто робити маленькі помилки, робити так, щоб було нейтрально, зрозуміло. І натисніть редагувати, щоб почати. Гаразд, це є закрити. Давайте подивимося, чи я можу тут зробити якусь зміну. Ну, от бачите, що тут мали би існувати примітки по тексту, але приміток немає. Найімовірніше, вся інформація просто взята з цих джерел. На цю статтю не посилаються інші статті Вікіпедії. Тобто більше ніде не згадується це прізвище. Так. На перший погляд, оскільки я вперше бачу цю статтю, я не бачу, що саме тут мені варто переписати, якщо чесно. Ми можемо переглянути історію, подивитися, чи з 19-го року хтось її вже переписував, цю статтю. От, наприклад, в 21-му було доволі велике додавання інформації, тому, можливо, це вже просто не актуально. Не актуальне повідомлення, я це залишу для когось іншого, але принаймні одне маленьке редагування все рівно можна зробити. Наприклад, ось тут є посилання на Дніпропетровський металургійний завод, але немає посилання на Київський медкомбінат. Чому б мені це посилання сюди не додати? Я не знаю, чи існує така стаття. Зараз ми з вами перевіримо. У горі статті є кнопочка оця отут із ланцюжком. Це дві ланки ланцюжка. Я на неї натискаю, і тепер у мене є спливне віконечко з пропозицією додати буквально той. Той текст, який я виділила. Ну, звичайно, такої статті існувати не буде, тому що це не наземний відмінок. Найімовірніше, медкомбінат. Це теж не те, що буде в назві статті. А от Макіївський металургійний комбінат, така стаття у Вікіпедії існує. І це чудово. Я на неї тисну. І ось у мене той текст, який я раніше виділяла. І він був звичайний текст, тепер він буде синеньким. Текстом посиланням на цю статтю. Для того, щоб ці зміни збереглися, мені треба натиснути на цю синю кнопочку «Опублікувати зміни». Ця кнопка може називатися «Опублікувати або зберегти» в різних варіаціях. І що тут важливо побачити і зробити? По-перше, написати короткий опис змін для того, щоб інші редактори, які будуть дивитися в історію, зрозуміли, що саме змінилося. Цей процес додавання внутрішніх посилань на інші статті Вікіпедії називається вікіфікація. Тобто я можу написати це слово просто, поставити галочку «незначна зміна», тому що вона справді незначна, не дуже багато чого змінилося. А от далі оцей червоний прямокутник нижче – це те, на що треба звернути увагу. Цей червоний прямокутничок не стільки важливий, що він буде повторюватися при кожному вашому збереженні змін, але принаймні раз з ним треба ознайомитися, зрозуміти, на що ви погоджуєтесь. Це те, про що я казала. Зберігаючи свої зміни, ви
надаєте невідкличну згоду на публікацію свого тексту на умовах оцієї от вільної ліцензії Creative Commons з зазначенням автора поширення в тих самих умовах, це її скорочення. Це те, що я пояснювала. Це не означає, що ви відмовляєтеся від своїх авторських прав. Це означає, що ви ніби як просто наперед дозволяєте всім користуватися своїм внеском. Логічно буде спитати, які можуть бути авторські права на те, що я там виправила просто одну річ. Ну, тобто я навіть ніякого тексту не змінювала в статті, так? Чисто тільки оформлення. Ну, але це ж не означає, що я не можу наступним своїм редагуванням зробити справді великий внесок, додати тексту, переписати тексту, переформулювати щонебудь, ну, тобто докласти зусиль для створення власне твору, який буде захищатися авторськими правами. Це сповіщення стандартне, і воно показується вам завжди. Редагуванням ви погоджуєтесь, що гіперпосилання або URL є достатнім зазначенням авторства. Це теж частина цієї важливої роботи з авторськими правами. І в другому абзаці ще дві важливі речі. Ви гарантуєте, що написане вами або належить вам, або взято з джерела, яке є суспільним надбанням чи подібним вільним джерелом. Не публікуйте тут твори без дозволу. Це означає, що ви не можете взяти, скопіювати звідкись абзац тексту і вставити його в статтю Вікіпедії і зберегти, тому що це буде плагіатом. В історії редагування це редагування збережеться під вашим іменем, тобто, натискаючи на кнопку «Зберегти зміни», ви заявляєте, що є автором того, що додали. І якщо ви заявили, що є автором, але ви не є, то це акт плагіату, і, будь ласка, не робіть так, тому що це заборонено правилами Вікіпедії і законами України, і взагалі совістю. Не дарма в школах досі практикують на формах української мови писати перекази. Це дуже хороша навичка, могти переказати щось своїми словами. Це те, що нам потрібно робити в Вікіпедії, коли ми щось додаємо, якийсь справді великий обсяг тексту. Я тисну «Зберегти зміни». Це редагування в статті зберігається. Мені одразу вискакує віконечко з наступної статті, яку я можу вичитати. І якщо б в мене було більше часу, я би її на неї натисла. І, можливо, би витратила справді 5-10 хвилин, так як мені пропонували, на те, щоб перечитати текст, виправити, можливо, формулювання якихось речень, де це потрібно, і тому подібне. Або прибрати це повідомлення, якщо воно вже не актуальне. Але це залишимо на наступний раз. Ви можете це зробити самостійно. Тут я зараз відкрию історію для того, щоб ви побачили, що відбулося. От Рамзес 13 додав 71 байт у цю статтю з таким коментарем. І от є мітки, що я там користувалася візуальним редактором, що це було завдання новачку і конкретно яке. І як ми бачимо, насправді вже дві людини переді мною теж отримали завдання поредагувати цю статтю. Ну, тобто, напевно, хтось іще щось напевно, хтось іще щось таке виправив. Можемо подивитися, що додала Олександра. Додала по батькові в текст. Виправили описку. От. Хтось виправив назву міста. На що інший користувач повернув цю версію назад, тому що, ну, щоб зберігалася історична достовірність, ми пишемо те, як воно тоді називалося на той момент. І ось воно моє редагування з доданою назвою комбінату. Ось. Якщо натиснути на кнопочку «Внесок», тут можна побачити, як мій внесок у Вікіпедію збільшився на одне редагування. І ця сторінка, до речі, теж публічна. Будь-хто інший у Вікіпедії може, ну, якщо знає оце ім'я користувача, може побачити, що саме було зроблено, в якому порядку. Тобто все надзвичайно публічно і прозоро в цьому плані. Ось так ми... Ось так я вам зробила
одне швидке редагування. Я можу сюди повернутися до пропонованих редагувань, вибрати якісь інші, наприклад, або ні. Ну, як бачите, лічильник змінився, тут уже тепер 26. Так, пропонованими редагуваннями закінчили. І тут на порожньому просто просторі малесенька порада, теж дуже важлива, як на мене. Починайте з того, що для вас не важливо. Оцей випадковий чоловік зі статтею про нього у Вікіпедії, який працював на металургійних комбінатах, для мене особисто не є важливою темою. Мені не буде дуже шкода, якщо інший користувач після мене, наприклад, щось виправить, або там прибере зовсім, наприклад, ту згадку, або я не знаю, що завгодно зміниться в цій статті. Це не буде мене обходити. Це корисно. Для перших редагувань це дуже і дуже корисно починати з того, що для вас не важливе, для того, щоб над вами не взяли гору емоції, якщо ви наробите помилок і вам на них вкажуть, або доведеться переробляти, або будь-який інший спосіб відбудеться ваше навчання на помилках. Помилки будуть. Не тому, що Вікіпедія погана, не тому, що ви якісь погані, а тому, що в процесі навчання помилки – це нормальний елемент. І помилятися завжди краще на тому, що вас не дуже обходить. Тому, якщо ви прийшли на цей вебінар одразу з думкою про те, що в мене є оця от дуже важлива тема, про яку я написала, маю написати, про фестиваль в моєму населеному пункті, про мого родича, який дуже і дуже відомий і важливий. Або ви хочете дуже швидко і нагально, я не знаю, знову ж таки, під ювілей шефа написати про нього статтю, не поспішайте. Це важливо для того, щоб ваш шлях у Вікіпедії був м'якший, легший, зрозуміліший і, ну, як би це сказати, приємніший для всіх залучених. От. Почніть з того, що для вас не важливе. Набийте руку на оцих от пропонованих редагуваннях в чомусь, що не особливо має для вас значення. І потім уже з навичками переходьте до того, що для вас справді важливе, і тоді ви зможете не наламати дров там, де їх не потрібно ламати. Це слайд нагадування про те, що в різних виглядах Вікіпедії за різних обставин одна і та сама кнопка може виглядати для вас по-різному. Ті самі речі можна робити якось по-різному. Ну, от, наприклад, зліва з краю це ті кнопочки, які ми з вами бачили при редагуванні статті. Редагувати, редагувати код. Це два способи редагування. Той, що просто редагувати, він, ну, що бачу, те отримую, так, редагування Вікікоду трошечки може бути складніше, або ні, якщо ви займалися, не знаю, веденням якогось блогу на WordPress, це не буде для вас новиною. І кнопочка «Зберегти зміни». Отака от вона синенька. Трошечки правіше. Це випадок, коли сторінка Вікіпедії просто вузька, ви її відкрили на вузькому екрані, і вона сховалася під кнопочку «Більше». Кнопка «Редагувати» все одно є, просто вона трошки прихована, її треба відкрити. Ці два вигляди справа – це кнопки в мобільній версії Вікіпедії, якщо ви дивитеся її з телефона. Тут додається оця от іконка олівчика, яка, я думаю, що натякає на редагування. Так, створення статті. Дуже швидко і мінімально, звичайно, я не буду з вами створювати справді велику, красиву, гарну статтю, тому що нема коли, та й в принципі, я впевнена, що ви можете зробити це самостійно. Але яким чином це зробити? Знову ж таки, переходимо до цього поля пошуку Вікіпедії, і перш за все нам треба переконатися, що статті, яку ви хочете створити у Вікіпедії нема. Наприклад, я хочу створити статтю про людину. Статтю про людину створювати, напевно, найлегше, ви собі уявляєте, як воно має виглядати.
Звичайна стандартна біографія, яких у Вікіпедії багато. Я зараз введу ім'я, прізвище якоїсь вигаданої людини. Давайте дамо їй прізвище. Денко. І назвемо її Анна Ілліпова. Такої людини, звичайно, немає. Тому в пошуку по Вікіпедії не буде взагалі ніяких результатів, тому що неможливо, щоб вона тут згадувалась. Але тут одразу є червоне посилання, а ви знаєте, що означає червоне посилання. Якщо на нього натиснути, одразу відкривається віконечко, де можна редагувати цю статтю і її створювати. Тут, якщо ви бачите цю підказочку перемкнути на візуальний редактор, перемкніть, тому що візуальний редактор може бути легший, напевно, буде легший. Якщо ви цієї підказочки не побачите, то кнопочка створити і створити код, та яка створити, вона відповідає за візуальне редагування, оце те, що вам потрібно. Мене одразу сповіщають, що відбулося. Я прийшла на статтю, якої ще не існує. Я можу ввести потрібну мені інформацію про цю людину. Уявімо, що вона існує. Вводити заголовок уже не потрібно, тому що ось він тут є. А далі ви знаєте, як виглядають статті Вікіпедії про людей. Якщо не знаєте, можете погортати, подивитися якусь випадково відому людину. Зазвичай тут має бути ім'я, прізвище у дужечках, роки народження. Наприклад, колись вона там у нас народилася. Ой, а чому б і нехай це буде отакого от року, і скажемо, що вона прожила дуже довго. От. Поставити тире і написати, хто це. Я не буду писати, що це відома людина, просто тому, що в Вікіпедії всі, про кого є статті, мають бути відомі. Але можна написати, що це українська сходознавиця. Бо чого б і ні. Це наша преамбула. В моєму випадку вона буде складатися аж з одного речення. Що мені треба зробити далі? Далі буде логічний розділ біографія. Я хочу, щоб він називався біографія. Я можу назвати його життєписом, це для Вікіпедії рівноцінно. І тут я напишу, що Анна Федорівна народилася там-то, тоді-то. І так далі. І я описую її біографію. Так, після біографії завжди має бути розділ з якимись досягненнями, скажімо так. Це може бути творчість, якщо це людина творча, або науковий доробок, якщо це науковиця і тому подібне. І тут я, звичайно, вкажу, чим ця людина займалася. І далі. У кінці статті я обов'язковим чином маю вказати якісь джерела інформації, звідки я цю інформацію беру. Навіть якщо це моя прапрабабця, і я всю її біографію знаю на пам'ять, тому що, я не знаю, в моїй родині культ цієї людини, і ми всі все знаємо. Я не можу вписати в Вікіпедію інформацію чисто з своєї голови. Мають бути якісь опубліковані джерела інформації. Тому тут підказуються мені цією синенькою кнопочкою, що треба додати джерело інформації. От, наприклад, в біографії в кінці цього речення ставлю курсор, натискаю на кнопочку джерело. От мені кажуть, що я покращу свій контент, додавши джерело інформації. Звичайно. І сюди я можу ввести в якийсь сайт. Ну, наприклад, я сподіваюся, що тут якийсь. Це випадковий сайт. Щось не виходить. Ми давайте цей. Не змогли створити для вас посилання на джерело. Ну, не вийшло. Але якщо ввести посилання на сайт, дуже часто Вікіпедія одразу. Після кнопочки створити вона стягне з цього сайту всю інформацію, там заголовок статті, якісь всілякі такі речі, там автори і тому подібне.
І можна буде не описувати це джерело вручну. Якщо в мене автоматично не вийшло, тут є кнопочка вручну, я можу натиснути, і мені відкривається ціле діалогове віконце про те, де я можу описати, на який сайт я намагаюся послатись. Що це, наприклад, біографічна стаття про Кіподенко, і описати, хто її написав, коли, де вона опублікована, якою мовою, всіляке таке. Ставити її. Ось у мене є приміточка з джерелом. Якщо в мене є, наприклад, інше джерело на те, де ця людина, якою діяльністю займалася, я можу тут одразу біля вказівки, що в нас художнавиця, додати інше. Наприклад, нехай це буде книга. Нехай вона в мене називається «Віки Паденки. Відома родина», умовно кажучи, якогось там автора. І ось у мене додана книга з оформленням, зразу курсив за тим, як книги стандартно оформлюються. Отже, в мене є вже два джерела. Вони нумеруються зверху вниз. Хоча я їх додавала в іншому порядку, і ось вони в мене є. В самому кінці корисно буде, якщо я скажу в Вікіпедії, що мені треба. Де це воно? Ой, не бачу, вона, напевно, закривається мені. Нещодавно там є кнопочка список приміток для того, щоб примітки виводилися внизу статті, саме в розділі джерела. Як створити цю статтю? Чисто технічно це просто. Що у вас має бути під рукою? Ці всі джерела мають бути під рукою. Реальні, справжні, або це сайт, або це книжка, або це газета. Що б це не було, це має бути авторитетне джерело. Ну, тобто, щось, де, чому можна вірити при написанні розділу біографії чи розділу творчих досягнень якоїсь людини. Бажано не користуватися джерелами, які продукує сама ця людина, тому що дуже часто, коли ми говоримо самі про себе, ми схильні про щось хороше розповідати, а щось не дуже хороше упускати. Так? І коли ми отаким чином самоцензуруємо своє представлення, це для Вікіпедії вже не є дуже добре. Ми ж нейтральності прагнемо, пам'ятаєте? Тому важливо, щоб джерела були сторонні, тому краєзнавці, наприклад, будуть користуватися якимись краєзнавчими статтями, так? А не безпосередніми свідченнями, тому що свідчення очевидців теж мають бути якимось оброблені, внесені в контекст і тому подібне, і тому подібне. Так має виглядати створення статті. Якщо я тут натисну зараз сторінку, ну, опублікувати сторінку, я знову побачу оце сповіщення перечитати, що я гарантую, що те, що я написала, це справді мною написані формулювання, а не звідкись воно вкрадене. І якщо я натисну зберегти, то ця сторінка одразу збережеться, вона одразу буде опублікована. Мені не треба буде чекати ніякого схвалення від модераторів чи чогось небудь іншого. Вона одразу буде у Вікіпедії. Це не означає, що вона буде у Вікіпедії назовсім. Ну, тобто, я не хочу зараз створювати вигадану сторінку, але якщо би я це зробила, то, ну, за моїми припущеннями, десь хвилин через 20 її зітруть. А оскільки зараз вечір, то може навіть і раніше. Але, ну, створювати хибні і неправдиві сторінки в Вікіпедії, це створювати людям, які про неї піклуються, зайві проблеми, тому, ну, я не буду цього робити. Тому звідси можна буде вийти. Якщо у вас є якісь запитання, я постараюся повідповідати на них ще через трошечки часу по завершенню всього основного вебінару. Так виглядає створення статті про якусь людину. Створення статті про будь-що інше буде виглядати таким самим чином. Ви будете писати у Вікіпедії в пошуку, який яку назву ваша стаття повинна мати. Статтю в Вікіпедії можна написати про людину, про компанію, про історичну подію, про якийсь термін, про якесь місце, так? І
Зрідка можна написати щось на зразок версії заснування Кам'янця Подільського або щось таке, якщо це дуже гарно досліджена істориками тема, яка заслуговує такої окремої статті. Написати статтю на тему, не знаю, внесок пивоварі... та, вплив пивоваріння на культуру Галичини 20-х років 16-го століття, на думку певного автора, за таким от довгим заголовком, звичайно ж, не можна. Але я просто нагадую, щоб ви були в курсі. Інколи треба перевірити, чи можна створити у Вікіпедії статтю про що-небудь. Тому що Вікіпедія не існує для всього, що є на світі. Так? Тут в нас в українській версії 1 300 000 з чимось там статей. Реалій у світі і людей на планеті, звичайно ж, мільярди, ми не створюємо статті про них усіх. У нас є критерії значущості, тобто. Вікіпедії можна і треба створювати статті про щось значуще, про те, що потрібно знати іншим людям, і для цього є критерії. Простим способом перевірити, чи бажана вами майбутня стаття відповідатиме цим критеріям, це відкрити майстер створення статей. Ви в пошуку можете ввести Вікіпедія двокрапка майстер. Так. Вийти звідси. І ви опинитеся на сторіночці, яка допомагає просто перевіряти, чи відповідатиме предмет вашої майбутньої статті нашим загальним правилам. Тут нічого не буде створено замість вас. Це просто, ну, якби, такий чек-лист для того, щоб розуміти, чи взагалі можна починати. Я натискаю запустити майстер. І мені нагадують, що таке значущість. Нагадують, будь ласка, не пишіть статті про себе, своїх друзів, свій веб-сайт, свою компанію і тому подібне, тому що є така штука, як конфлікт інтересів, завжди краще, щоб статтю у Вікіпедії про вас написав хтось інший, тому що інша людина буде нейтральніша, ніж ви самі. Але якщо ви маєте намір про щось написати, наприклад, там я збираюсь писати про музику, натискаю цю кнопочку, і знову ж таки мені показують, які є критерії для музичних гуртів. Мають бути інтерв'ю в авторитетних джерелах, бути якийсь статус, тобто це мають бути дуже популярні музичні твори, якщо вони лауреати музичної премії, так, і тому подібне. І далі от ви проходите ці кроки і вирішуєте, що робити, якщо все гаразд зі значущістю, майстер вас перепитає, чи є у вас джерела інформації. Так? Тому що, ну, нагадую, з власної голови написати не можна. Ну, якщо вони у вас є, то вони у вас є. Якщо ваша майбутня стаття не підкріплена джерелами, вам пропонують поки що пошукати джерела, і тим часом дізнатися більше, що саме є авторитетним для Вікіпедії, як саме досягається нейтральна точка зору, і тому подібне. Ну і, звичайно, в майстрі, оскільки тут є багато кнопочок, є розгалуження за тим, що саме вам потрібно. Я б сказала, що просте правило на кілька слів в тому полягає, що якщо ви хочете створити у Вікіпедії статтю про щось ніхто не знає. Для того, щоб люди з Вікіпедії про це дізналися, то з високою ймовірністю ви робите щось не так. Тому що Вікіпедія це довідник про те, що уже відоме. І сюди найпростіше потрапити, якщо вже є оці згадані інтерв'ю, публікації, нагороди. Новини і інші сторонні публікації про те, про що ви збираєтесь написати, якщо це щось сучасне, так? Або ще, якщо це якась історична битва, подія чи особа, аналогічно, якісь статті, публікації, вторинні джерела про те, хто це, що це, коли це. От. А якщо це щось, про що ще ніхто не знає, і тільки ви, ну то щось не так. Тоді вам, напевно, треба починати не з Вікіпедії, а з якогось іншого ресурсу.
Інтернет великий, інформаційне середовище ще більше. Можливо, ви напишете чудову історію, яку опублікує якесь новинне видання, чи якась газета, чи хай навіть, не знаю, краєзнавчий блог вашої місцевості. Вікіпедія не завжди відповідає на всі ваші питання і не може закрити всі потреби. Ось так. Отже, приблизно таким чином мало би виглядати створення статті. Що тут варто пам'ятати? Енциклопедичний стиль тексту, це вам не дописи в соцмережах писати. І тут, ну, якщо ви читали колись енциклопедію, то знаєте, відстороненість, нейтральність, дещо сухо має бути написано, та без хвалебних од або навпаки художніх і метафоричних образ в сторону чогось поганого. Нас ніхто не вчив писати енциклопедичним стилем. Ну, тобто, ні в якому навчальному закладі не вчать писати енциклопедично, наскільки я знаю, тому що нас зазвичай вчать його писати щось художнє, або щось інформативне, або щось публіцистичне, але не енциклопедичне. Тому не проблема, якщо ви одразу не розумієте, що мається на увазі, але ви навчитеся це без проблем. Головне, щоб першу проблему зі значущістю ви перевірили, зокрема на вебмайстері, ви були впевнені, що ваша майбутня стаття точно має право на існування. Друга проблема, з якою зазвичай стикаються, це порушення авторських прав. Як я вже казала, не копіюйте чужий текст, навіть якщо вам здається, що можна. Інколи можна побачити в підвалі новинних сайтів таку заявочку, що можна користуватися матеріалами нашими за умови посилання на джерело. Так от, це не означає, що можна просто скопіювати, вставити, і оце от ви скористались. Ні, обов'язково треба переписати, а вказання на джерело, ну, це просто обов'язково. І от третя проблема – джерело. Кожен нетривіальний, тобто такий, про який ви не можете здогадатися самостійно, факт повинен мати вказане джерело, звідки ви цю інформацію взяли. І інколи може здаватися, що, ну, я не знаю, є якась історична постать, про яку я пишу статтю, і в мене під рукою тільки дві історичні розвідки, і, ну, як це я буду після кожного речення ставити примітку з посиланням на ту саму книжку. Але якщо тільки вашу статтю можна доповнити, якщо ви собі уявляєте, що прийде інша людина з іншими книжками, з іншої бібліотеки, може розширити текст, тоді для всіх буде вигідніше, якщо ви одразу проставите приміточки на те, звідки ви взяли інформацію для своїх речень, для того, щоб наступна людина могла дописати нову інформацію зі своїх джерел з новими реченнями і поставити приміточки до своїх речень вже. От. Бо інакше, якщо всі будуть просто писати джерела, скидати вниз статті в останній розділ, не додаючи приміток по тексту, ми тоді просто ніхто ніколи не буде розуміти, яка інформація звідки взята, і читачу це буде дуже і дуже важко перевірити, звідки яка інформація взялася. А перевірність або ж верифікованість – це теж одна із засад Вікіпедії, яка, ну, нам близька до серця. І тут ще такий пунктик, а чому їм можна? Ви можете мені сказати, можливо, ви там натрапляли вже на статтю. Ось дивися, Віра, ось є стаття, де не виконуються ці вимоги, про які ти кажеш. От вона там не знає, що там в джерел не вказано, там якийсь плагіат натулений і так далі. Чому їм можна? Проста відповідь: а їм теж не можна. Найімовірніше, це просто стаття, в яку було щось додано, написано новими користувачами, які. Ну, не будемо вважати, що вони навмисне порушують право, що вони не знають, чого робити не можна. І жоден досвідчений користувач іще не встиг перевірити цю статтю і або її покращити, або вилучити, якщо її не можна врятувати, і тому подібне. Тому, якщо ви на таке натрапляєте, дуже буде корисно, щоб ви не тамували це в собі, як злість, що от мою статтю вилучили там, а те жахіття досі існує, або щось в такому дусі. І не скаржилися перш за все всьому світові де-небудь в соцмережах публічно.
Не тому, що ну, цього не можна робити. Ви, звичайно, можете робити все, що завгодно. Але буде дуже класно, якщо ви одразу зв'яжетеся з вікіподистами в якийсь спосіб і вкажете нам на це, що відбувається. Ви можете написати в соцмережах, якщо ви знайдете профіль з написом «Українська Вікіпедія», можете написати в приватні повідомлення туди. Я думаю, що вам допоможуть. Якщо ви станете більш досвідченим користувачем, то вже будете бачити, що в Вікіпедії там кнопочка «Кнайпа», наприклад, на бічній панелі. Це такий собі загальний форум, куди можна писати, де можна туди писати. Тобто завжди краще спробувати вирішити цю ситуацію, перш ніж ну, злитися, що вона не вирішується. Тому що ще раз, Вікіпедія проєкт некомерційний, безкоштовний, волонтерський. Без ніяких нікому оплат. На Вікіпедії не йдуть гроші з державного бюджету, і немає людей, чия відповідальність виправляти якісь помилки і слідкувати за дотриманням правил. Це все дуже і дуже добровільно, тому якщо ви можете допомогти нам, досвідченим користувачам, робити нашу роботу, допоможіть, будь ласка. Цей чорно-білий слайд присвячений ще кільком моментам, які характерні для статей про компанії, тому що на прикладі статті про людину я вже вам сказала, що варто, не варто додавати. От, наприклад, про компанію. Розділ «Історія компанії» додати можна. Написати про якісь важливі події, які там сталися, можна, там, в їхній розвитку, якщо ви десь бачили періодизацію в якомусь джерелі, це теж корисно. Описати продукцію, написати, згадати про окремі значущі продукти можна. Написати досягнення, аналогічно до того, як для людини пишуть розділ там, з преміями, нагородами, так? Це нормально. І дуже часто ви в статтях, я думаю, що теж бачили, є розділ критика. Якщо люди, які знають, про що говорять, якщо вони визнані фахівці в галузі, критикують, це теж корисно. При цьому якісь дрібні події, дрібні скандали, якісь детальні переліки продукції чи нагород, або дрібні огляди, типу, ну я не знаю, відгуків на сайтах із відгуками, додавати не варто. Завжди потрібно балансувати між тим, щоб написати детальну статтю, тому що Вікіпедія не обмежує вас папером і розмір, ну, і кількістю символів. Ви можете писати статтю дуже і дуже довгу. І треба балансувати між бажанням написати якомога довше. І бажання написати якомога менше для того, щоб це було прийнятно, читомо, щоб цей читач міг переварити ваш текст. Підсумовуючи, краще писати чіткі факти, і не варто писати розмиті і або оціночні судження. Ну, типу, мені подобається чи не подобається, це інформація не для Вікіпедії. Ви це можете публікувати в інших місцях. А що там в, ну, скажімо, італійській Вікіпедії? Загальні штуки будуть подібні до української. Весь цей вебінар я, звичайно, розказую і показую на прикладі української Вікіпедії. І загальні речі будуть такі самі. Інтерфейс буде приблизно такий же. П'ять основ стандартні, стабільні в усіх мовних розділах, але в кожній мовній спільноті свої нижчі правила, так би мовити. Значущість людей буде. Може відрізнятися, тому, наприклад, може бути таке, що в статтю про якусь сучасну людину можна написати в українській Вікіпедії, але не можна написати в іспанській, наприклад, тому що вона там буде за якимись параметрами не дотягувати. Таке може бути. І що варто пам'ятати, коли ми пишемо статті українською мовою, ми в основному будемо користуватися україномовними джерелами, також. І ми будемо віддавати їм перевагу перед якимось іншим. У Вікіпедії ми не завжди до цього дотримуємося, але це логічно, так би мало бути. Так? І тому, якщо ми говоримо про якусь італійську Вікіпедію, там будуть користуватися італійськими джерелами. Особливо, коли мова йде про історичні теми, уже наявні італійськомовні джерела можуть бути не зовсім історично коректними в питаннях, наприклад, історії України. Так? Але ви не можете просто, як свіжо зареєстрований користувач, піти в італійську Вікіпедію з українським джерелом інформації і на його основі щось виправляти. Тому що
Кожна мовна версія Вікіпедії буде в першу чергу ставити в пріоритет джерела своєї мови, так? А по-друге, в новій Вікі варто пройти той же шлях, що в українській, в плані навчання того, що ви робите. Наприклад, ви навчилися на українській Вікіпедії, як правильно працювати, правильно створювати статті, біжите в італійську і зразу там, сходу першим редагуванням, я не знаю, виправляєте текст дуже прям сильно і ґрунтовно в статті про УПА. Так краще не робити, краще пройти той же шлях навчання із дрібних редагувань, із тих тем, які вам не дуже цікаві і болючі, для того, щоб навчитись самому працювати в цьому новому середовищі, і для інших, щоб вони бачили, що ви навчились, щоб ви не просто якась рандомна людина, яка вирішила перекроїти все по-своєму. Тому що, спробуйте себе поставити на місце інших редакторів. Да? Якщо хтось приходить і починає, от, відкриває двері з ноги і все робить по-своєму. Ну, це ж не. Це виглядає як мінімум підозріло. Попри те, що я не можу заявляти авторські права на свою написану мною статтю у Вікіпедії, тому що я в момент створення погодилась на те, що вона буде безжально редагуватись. Якщо якийсь користувач прийде і прямо просто от перепише весь текст і ще й змінить його тон, і змінить фактаж, я буду ставитися до цієї людини дуже і дуже підозріло. Тому треба проявляти терпіння і поблажливість до самого, до сайту в різних його проявах, в інтерфейсі, якщо ти десь там не працює, і до людей, які є навколо вас у Вікіпедії, тому що. Робота з тим і тим буде вимагати холодного розуму. Тому моя загальна така от прикінцева порада залишатися спокійними. І якщо щось не виходить, шукати поради. Наприклад, ваше редагування скасувало. Що робити? Ви можете переглянути історію статті, там може бути коментар з причиною. Можливо, цього коментаря вам вистачить. Якщо ви бачите, що коментаря немає, там завжди є ім'я користувача і з кнопочкою обговорення в дужечках після імені користувача, який зробив певне редагування, і ви можете піти туди, додати нову тему на тій сторінці обговорення і запитати, чому так, не то, щоб вам пояснили. Якщо ви ввічливо питаєте, вам будуть відповідати. Ну і наступне, що ви можете зробити, спробувати відредагувати ще раз, але зробити це інакше. Не можна продовжувати робити точно те саме добуквенно і сподіватися на інший результат. Це важливо. Місць допомоги в Вікіпедії є чимало. Кнайпу, я вже згадувала, це форум в самій Вікіпедії. Отой наставник, який у вас є як у новачка. Соціальні мережі Вікіпедії. Зрештою, ті люди, які організували для вас цей вебінар, теж будуть допомагати. Тому можете бути певні, що хоч десь допомога знайдеться. У вас буде домашнє завдання, якщо ви бажаєте отримати сертифікат про проходження цього вебінару. Для цього вам буде потрібно бути зареєстрованим у Вікіпедії і зробити якесь редагування і пройти короткий тест. Вам надішлють разом з посиланням, я думаю, на цей запис, форму з тестом, кількома тестовими запитаннями, і там же вам треба буде вказати, як саме ви зареєструвалися в Вікіпедії, яку статтю ви передавали, для того, щоб ми подивилися, чи скористалися ви новоотриманими знаннями і яким саме чином. На цьому в мене все. Я бажаю вам успіху. Так, напевно, припиняю поширювати свій екран і переходжу до чату, щоб подивитися, чи є якісь зауваження.